Насправді, бути тут – це важка розмова, дуже непроста, але, як на мене, вона надзвичайно важлива. І те, що робить наша організація, громадська організація «Докудейс», ця ініціатива, яку ми спільно з громадською організацією «Магнолія» започаткували у червні, інформаційна кампанія «Сексуальне насильство в інтернеті. Як захистити дітей» – це є надзвичайно важливою темою для нашої країни. І цифри, які ми бачимо, результати статистика різна, результати опитувань, вони насправді не можуть не жахати. Але наше завдання сьогодні не налякати, а поговорити про проблему, яка вона є, окреслити її, зрозуміти, в чому вона полягає, і зрозуміти для себе, як ми можемо допомогти нашим дітям, як ми можемо їх захистити від цієї біди, тому що, на превеликий жаль, багато дорослих не розуміють, про що йдеться, і що вже говорити про дітей. Аби їм допомогти, ми самі маємо бути обізнаними і свідомими. Я скажу, що наша сьогоднішня зустріч відбувається в рамках мандрівного фестивалю. 21-й мандрівний Докудейс відбувається за підтримки посольства Швеції в Україні, посольства Королівства Нідерландів в Україні та International Media Support. Ми дякуємо дуже за підтримку і за можливість проводити в тому числі і ось такі от зустрічі. І говорити сьогодні будемо про сексуальне експлуатацію, сексуальне насильство в інтернеті над дітьми. Про проблему, яка є. Статистика світова, вона насправді жахає. Виходить, що зараз у світі 302 мільйони дітей потерпають щодня від таких злочинів. Це дуже багато, це кожна восьма дитина. І можна було б сказати, ну, напевно, це десь далеко, можливо, це в якихось дуже країнах, ну, нерозвинених, де не працюють правоохоронні органи належним чином, де якась там складна економічна ситуація. Але українські реалії, вони набагато кращі, насправді. Якщо подивитися дані дослідження, які проводили на замовлення ЮНІСЕФ, то 7% старшокласників ділилися своїми інтимними фото в інтернеті. 7% – це, погодьтеся, дуже багато. 42% з них сказали, що вони готові зустрітися з незнайомцями, з якими вони познайомляться в інтернеті. Вони не розуміють загроз, які стоять перед ними, які ховаються за цими акаунтами, можливо, вигаданими, і наше завдання їм допомогти. Про те, як це робити, от будемо сьогодні говорити з експертами, з співрозмовниками моїми. І я насправді вже рада представити вам Мар'яна Гевко, психологиня центру Барнахус, правильний наголос, на Тернопільщині, тренерка, експертка міжнародної громадської організації Міжнародний центр розвитку і лідерства, проєктна менеджерка мережі DocuClub. Мар'яно, вітаю вас. Бачимо, Мар'яну, є, так? Так, усім доброго дня. Також з нами сьогодні є Олексій Сидоренко, керівник напрямку протидії насильству над дітьми Всеукраїнської громадської організації «Магнолія». Олексію, вітання. Вітаю, колеги. І приєднався до нас Юрій Чумак, наш колега, правозахисник, регіональний координатор мандрівного фестивалю «Докудейс.UA» на Харківщині та на Черкащині. Юрію, добрий день. Доброго всім мирного дня. Радий з вами зустрітися. У нас з вами ми так розраховуємо на годину-півтори часу, залежно від того, які будуть запитання, наскільки у вас виникне бажання поставити нашим спікерам додаткові запитання. Ви можете це зробити і голосом. Наприкінці нашої розмови ми виділимо обов'язково на це час. Ну, якщо у вас виникають по ходу якісь запитання чи репліки, будь ласка, в чат їх пишіть, ми будемо бачити і намагатися реагувати швидко і оперативно. Що ж, колеги, давайте почнемо. І очевидно, що почати варто з того, наскільки ця тема і ця проблема є для нас актуальною. Наскільки дані різних опитувань, які проводяться на замовлення міжнародних організацій, наскільки вони насправді відображають реальну картину? Чи може вона бути гіршою, чи може вона бути кращою? І в чому полягають основні загрози щодо насильства, щодо дітей в інтернеті? Олексію, давайте з вас розпочнемо. Да, ще раз вітаю, колеги. Ну, треба розуміти, що проблема сексуального насилля над дітьми в інтернеті є серйозною загрозою не лише для України, а й для багатьох інших країн світу. Із зростанням доступу взагалі до інтернету та технологій діти почали дедалі більше піддаватися ризику онлайн-експлуатації, яка включає і, зокрема, поширення матеріалів сексуального насилля над дітьми. Країни Євросоюзу почали розуміти цю проблему набагато раніше, ще на початку 2000-х років. Було очевидно, що оскільки інтернет не має кордонів, то кожна країна самотужки подолати проблему не зможе. Стало ясно, що
ефект від боротьби з матеріалами сексуального насилля над дітьми буде лише тоді, коли усі об'єднаються. Відтак у світі була створена міжнародна асоціація ІМХОП, це мережа гарячих ліній, яка на сьогодні об'єднує 54 країни світу. І от цікаві факти, за даними цієї міжнародної асоціації INHOPE, починаючи з 2020 року, в Україні почав стрімко зростати хостинг матеріалів сексуального насилля над дітьми. У 2020 році було виявлено 4697 посилань на шкідливий контент, який хоститься безпосередньо в Україні. Запам'ятали цифру: 2020 рік 4697. У 2021 році така цифра вже становила 7265, а у 2022 році вже понад 30 тисяч. Тобто за 2 роки кількість посилань, які хостяться в Україні, збільшилася майже в 6 разів. І зауважу, що це лише ті посилання, про які стало відомо Міжнародній асоціації INHOPE. Тим часом було дослідження NCMEC, це Національний центр для зниклих та експлуатованих дітей у США. Так от, за даними їх організації, хостинг небезпечних матеріалів в Україні був майже вдвічі більший. За даними НКМЕКу, у 2020 році було виявлено понад 24 тисячі матеріалів сексуального насилля над дітьми, які хостяться в Україні. У 2021 році їх кількість зросла майже вдвічі, становила вже 41 904. А у 2022 році таких матеріалів було зафіксовано 67 тисяч. Відтак, станом на 2022 рік, на кінець року, Україна посіла 5-те місце світового антирейтингу за хостингом матеріалів сексуального насилля у всьому світі. Основними причинами тоді це називали дешеві хостинг-послуги, слабкий контроль за інтернет-платформами і, звісно ж, недостатню регуляцію. Очевидно, що не останню роль і зіграла повномасштабна війна в Україні. Відтак Україну визнали одну з найменш технологічних країн світу. Але хочу сказати, що за останні 2 роки наша країна не стояла на місці і зробила дуже значні, я вважаю, кроки для подолання цієї проблеми. Наприкінці 2022 року до нас звернулося Міністерство цифрової трансформації з проханням реалізувати гарячу лінію INHOPE в Україні. Звісно, розуміючи важливість онлайн-безпеки, ми погодились і вже на початку 2023 року почали виконувати усі необхідні вимоги для вступу в Міжнародну асоціацію INHOPE. І врешті отримали статус кандидата у члени, а на початку 2024 року отримали доступ до усіх онлайн-інструментів асоціації, яка також плідно співпрацює з Інтерполом. За 8 місяців роботи, починаючи від лютого до жовтня місяця цього року, ми почали отримувати як гаряча лінія INHOPE в Україні вже посилання на матеріали сексуального насилля над дітьми в Україні від користувачів інтернету українських, і з усього світу нам почали члени асоціації INHOPE, якщо вони отримують матеріали, посилання на матеріали сексуального насилля над дітьми, і вони розуміють, що ці матеріали хостяться в Україні, вони переадресовували це на нашу гарячу лінію. Так от, із лютого по жовтень цього року наші аналітики встигли проаналізувати 2029 повідомлень. І з цих 2029 повідомлень у 742 було підтверджено наявність шкідливого контенту. Посилання, звісно, ці 742 посилання були передані до департаменту кіберполіції України для подальшого блокування цих матеріалів, це насамперед, і для розслідування цих злочинів. Ну, тобто, якщо аналізувати усі вище сказані цифри, ми розуміємо, що проблема, зокрема, і для України, вона дуже-дуже актуальна. Насправді так. Олексію, а скажіть, будь ласка, ситуацію в Україні ви зараз окреслили. Ми розуміємо, до чого ми рухаємося. Ми хочемо її змінити докорінно. Так, ми хочемо, щоб ця статистика, якщо не до нуля її звести, бо навряд чи це реально, але принаймні до якихось дуже-дуже малих значень.
У світі є приклади успішної цієї роботи, бо про загрози інтернету без меж ви вже сказали, так, і це дуже дуже тяжко зловити за руку і якось притримати. В країнах Європи, в Америці, в Канаді є успішний досвід, коли вдається Дивіться, приборкати всі. що зрозуміло питання. Що стосується мережі гарячих ліній InHope, вони проводять дослідження. На жаль, у мене зараз під рукою немає статистики, але це дуже ефективний інструмент, коли всі об'єднавшись. Тобто, ми розуміємо, якщо матеріал якийсь захостився в якійсь країні, наприклад, в Україні, і цей матеріал він дуже швидко розповсюджується як павутина по іншим країнам, ну як репости, рехостинг цього матеріалу. Якісь члени гарячих ліній можуть заблокувати цей матеріал, і одна єдина база дозволяє повторно виявляти його наявність. Тобто він заблокується не лише в Україні, а усюди, де є схожі зображення, де схожі відео і так далі. Ці матеріали воно усюди має заблокуватись. По-друге, усі об'єднавшись, ми розуміємо, що до нас надходять матеріали від українців про наявність матеріалів сексуального насилля над дітьми в інтернеті, але хоститься він, наприклад, цей матеріал десь у Франції. Ми зв'язуємося з нашими колегами, передаємо французам це посилання, яке хоститься у них. У них такий самий алгоритм дій. Вони аналізують, якщо підтверджують ці матеріали, вони звертаються до своєї кіберполіції насамперед, щоб заблокувати ці матеріали, щоб не було травми жертв дитини, яка зображена, скажімо, на цих ресурсах. І, по-друге, починається розслідування. Звісно, з розслідуванням не завжди ми можемо похизуватися успіхами, бо ми розуміємо, що інтернет це така глобальна павутина, і, скажімо, в Україні можуть орендувати на хостинг-провайдера якась людина зовсім з іншої країни. І наша поліція не в змозі взагалі розслідувати цей злочин. Але завдяки оцьому об'єднанню і кооперації усіх країн, оскільки усі зрозуміли, що лише разом ми можемо подолати цю проблему, з'являються великі шанси, що дійсно цього злочинця десь знайдуть в іншій країні, притягнуть до відповідальності, покарають, і тим самим на одного злочинця стане менше, відповідно, і менше цього контенту буде в інтернеті, і менше дітей буде наражатися на небезпеку. Ну, перш ніж ми будемо говорити зараз про те, які є власне ознаки сексуального насильства, як його можна розпізнати, я вас іще запитаю, чим викликана така різниця між скаргами, які були подані заявками, так і підтвердженими фактами сексуального насильства? Чому втричі? Тут бувають випадки досить різноманітні. Ну, наприклад, розкажу таку історію. До нас надійшло посилання на TikTok, там рекламне відео, хтось продавав квартиру. Ну, фотографують одну кімнату, другу кімнату, третю, і там, фотографуючи коридор, людина не помітила, мабуть, її дитина потрапила, дівчинка років 7, у трусиках. А людина свідома, яка побачила цю оголену дитину, вона подумала, що це можуть бути матеріали сексуального насилля, надіслала його нам. Ми дивимося, очевидно, що це не підпадає під наш профіль, умовно. Ми розуміємо, що там матеріалів сексуального насилля немає, ми його викреслюємо. Тобто, а де дійсно є ці матеріали, то ми пускаємо вже в хід через кіберпол. Буває, не підтверджується. Буває таке, що надсилають посилання, воно може бути вже неактивним, тобто воно заблоковане. Буває і таке. Ну, десь як ми за 8 місяців свого досвіду можемо сказати, що ну, приблизно половина 40% від отриманих повідомлень це дійсно ми маємо підтвердження і наявність цих матеріалів. І це все одно дуже багато, Це дуже дуже багато. багато. Я хочу ще зазначити, що працювати. Ми всі розуміємо, що це за матеріали. Ну, умовно, дитяча порнографія, хоча неправильно говорити дитяча порнографія, радять говорити, що це саме матеріали сексуального насилля над дітьми в інтернеті, бо порнографія це може бути для дорослих за їх згоди. Діти згоду дати не можуть, тому термін наполягають використовувати матеріали сексуального насилля над дітьми. Це сам скорочення абревіатура. Забув, що я хотів сказати. Пути. Ви говорите,
Щоб про те, що 40% це дуже багато. Ми з вами погодились на тому, а потім ми почали про А, от, термінологію. так, згадав. Нагадаю. І вимоги Міжнародної асоціації ІНКОП до аналітиків, які передивляються ці матеріали, це насправді психологічно дуже важко дивитися це відео. Це там рекомендації по 2 години на день, 2 рази на тиждень працювати. У нас наші аналітики, поки які працюють, ми узгодили, що вони працюють 2 рази на день. І я хочу зазначити, що 2029 повідомлень, які вони проаналізували, це лише те, що вони встигли проаналізувати. Насправді кількість повідомлень в рази більша. Те, що ми отримуємо від громадян України на портал StopCrime.ua, ми аналізуємо усе, намагаємося. Але ми маємо усвідомлювати, що коли в мережі Асоціації ІНКОВ з'явилася Україна, раніше, коли не було України, інші країни отримували посилання на матеріали сексуального насилля, вони розуміли, що це хоститься в Україні, але що далі робити? Немає куди направляти, немає гарячої лінії в Україні. Коли гаряча лінія в Україні запрацювала, у ці всі решта 53 країни почали усі свої архіви, що у них хостились за Україною, надсилати нам. Це десятки тисяч повідомлень. За минулі роки ми отримали, ну, отаку стопку цих повідомлень. Звісно, що фізично проаналізувати їх немає можливості, тому наші аналітики вирішили для себе, що насамперед ми почали аналізувати свіжі матеріали, які ми почали отримувати на початку цього року, коли запрацювали. Ну і от що встигли умовно відпрацювати, це 2029. Насправді кількість лежить, яка з інших країн надходить на Україну, вона в рази більша. Ну, про те, власне, як допомагає Магнолія, і як ми можемо, дорослі громадяни, звернутися в Магнолію, яку отримати, куди скаргу подати, яку допомогу отримати, ми поговоримо ще трошечки згодом. А зараз я пропоную поговорити все-таки про те, які ж є ці ознаки сексуального насильства. Бо те, про що ви, Олексію, говорите, коли скарг подають більше, це, напевно, той випадок, коли краще більше, але не пропустити, так, і потім ця скарга буде відсіяна. Та все ж, Абсолютно які. погоджуюсь. Так, а якими є от ознаки сексуального насильства щодо дітей в інтернеті? Мар'яно, поясніть нам, будь ласка, я нагадаю, що Мар'яна Гевко, психологиня центру Барнахус на Тернопільщині, тренерка, експертка і проектна менеджерка мережі DocoClub. Будь ласка, Мар'яна. Так, дякую, Олю. Я трішечки в контекст веду, чому я розповідаю сьогодні про сексуальне насилля щодо дітей. Відділення Барнахус в Україні – це відділення, центри відділення захисту і соціально-психологічної підтримки в процесі правосуддя вже дітей, які постраждали або стали свідками насилля. Я залучаюся як психологиня до опитування власне дітей, які вже постраждали або стали свідками насилля будь-якого. І досвід роботи з дітьми, які пережили такий травмуючий досвід, у мене є ще достатньо багато років ще з роботи в центрі соціальних служб. Тобто я також працювала з дітками, які мали такий досвід і домашнього, і будь-якого насилля. Тому сьогодні маю чим поділитися. Я так повернуся, Олексій розпочав з матеріалів, які містять сексуальне насилля, так, щодо дітей. І я трішечки хочу уточнити, що це за матеріали. Тобто, коли ми чуємо матеріал, який містить сексуальне насилля щодо дітей, в нас в кожного виникає, мабуть, виникає в будь-якому випадку якась асоціація, що ж таке це сексуальне насилля щодо дітей. Так от, є декілька видів цих матеріалів, тобто, що може бути зображено. Це може бути фото, може бути відео, тобто реальні фото-відео, але також до матеріалів сексуального насилля щодо дітей ми вважаємо згенеровані комп'ютером. Тобто, навіть якщо ми бачимо матеріал, який згенерований з комп'ютером, але зображено, наприклад, статевий акт. Або будь-які дії сексуального характеру в присутності дитини, тобто коли дитина є свідком, будь-які дії сексуального характеру стосовно дитини, коли дитина є потерпілою, ну безпосередньо, так? Статеві акти чи сексуальні дії іншого характеру з тваринами в присутності дітей, і також мастурбація при дітях. Або мастурбація дітей. Це фото-відео і плюс фото-відео згенеровані комп'ютером. Ось це матеріали, які ми називаємо як такі, які містять сексуальне насилля щодо дітей. От ми говоримо про сексуальне насилля онлайн.
Воно має трішки свою специфіку і, ну, можна так назвати, та ознаки, в чому воно проявляється, як воно взагалі проявляється, чому ми це називаємо насиллям. Насиллям ми називаємо, тому що це завжди дисбаланс сил, те, що стосується дітей. Так? Діти не дають згоду насправді, навіть якщо ми чуємо, що дитина дала згоду, навіть як хто переглядав фільм, так, і може виглядати, наприклад, актриси дуже гарно зіграли, ніби вони дають згоду. Але насправді, коли є доросла людина, яка шляхом встановлення довірливих стосунків, шляхом маніпуляцій, шляхом врахування вразливого стану дитини, шляхом погроз, шантажу, добивається певних цілей, так, які приносять в результаті шкоду дитині психологічно насамперед, і може бути також фізично, якщо це доходить до зустрічі, а часто онлайн насилля передбачає і офлайн насилля. Тому ми кажемо, що будь-які дії дорослого інтимного характеру, так, стосовно дітей в інтернеті, це є насилля щодо дитини. Такі дії, які можуть бути, наприклад, коли дорослий просто спілкується з незнайомою дитиною, та взагалі будь-який дорослий просто так не може спілкуватися з дитиною на інтимні теми. Тобто це тільки батьки, так, і тільки як просвіту певну. Ось, а так, особливо в інтернеті. Піднімати, ініціювати тему, інтимні теми дорослі не можуть, це порушення. Просити надіслати оголені частини тіла, надсилати власні оголені частини тіла, скидати відео чи фото сексуального характеру дитині, так? Тобто це якби поширення, або використовувати уже дитячі фото чи відео, наприклад, якщо була маніпуляція там, і дитина скинула так, свої якісь матеріали, і потім це йде поширення, то це є насилля щодо дітей. Це якщо дуже коротко, як може виглядати ось це онлайн-насилля. Зараз Україна теж дуже зробила великий прогрес, внесла зміни в кримінальний кодекс і внесла статтю доповнення до розділу про злочини щодо статевої недоторканності, про статеву свободу та недоторканності, і ця стаття про те, що якщо є пропозиція зустрічі з дитиною з метою там задоволення сексуальних мотивів, то це кримінальна стаття, так? Тобто, якщо дитина спілкується з незнайомцями в інтернеті і незнайомці пропонує зустрітися з чітким наміром там отримати або згоду на секс, або не знаю, використати для фотозйомки, там, наприклад, дитини і так далі, це може бути дуже з різними підходами, і дитина може вірити дуже щиро, вона може не ідентифікувати, що до неї здійснюються насильницькі дії насправді. Інколи це може подаватись дуже романтично. Я зараз розкажу з практики одну з історій. І відповідно, це теж кримінальна стаття, просто пропозиція зустрічі з таким наміром використати дитину. З практики. Дівчинка познайомилася з онлайн з хлопцем. Вона неповнолітня, їй 16 не було. А хлопець старший, йому поза 20 років. І він її, знаєте, дуже швидко розкрутив на оце фото-відео, говорячи багато компліментів, активізуючи оце такий романтизм підлітковий. Дівчинка дуже швидко, умовно кажучи, ніби так закохалася. Він запропонував їй зустріч, він її там зустрів, відвіз, на машині приїхав, зняв квартиру. Запросив її, і в них відбувся статевий акт, але відбувся як? Ну, дівчинка, коли відкрили кримінальну справу, дівчинка прийшла на допит, вона каже:
Так я ж сама хотіла. Ну, мені це то я хотіла. Коли ми розпитували, хто зініціював, тобто хто запропонував, як виглядав. Ну, тобто, ініціатива йшла від дорослого чоловіка, так? Але дівчинка була впевнена, що це її рішення, що вона цього хотіла, і що це все нормально, вона взагалі заміж за нього вийде, так? Ось тому діти дуже вразливі, діти дуже піддаються впливу і. Інколи вони можуть не інколи, це достатньо часто, вони можуть не ідентифікувати, що з ними відбувається. Так. Це дуже коротко по проявах, по ознаках, так це може проявлятися, так, як це може виглядати. Але тут важливо розуміти, до 16 років будь-які дії сексуального характеру щодо дитини, дорослої людини є злочином, не просто правопорушенням, це є злочин, він карається законом. З 16 років дитина може давати згоду на певні дії сексуального характеру, але якщо, наприклад, навіть зі згоди 16-річна там дівчинка чи хлопчик поширить свої фото, відео, є завжди ризик, що це буде поширено далі, це буде вже в інтернеті, це буде от про те, що говорить Олексій, міститися на різних платформах, так і використовуватися як контент. Шкідливий контент. Ось. І це завжди дуже боляче для дітей розуміти, що все, що стосується твоєї інтимності, так, це поширено і ну, це психологічна шкода для дітей. Так, це якщо так дуже коротко, можливо, ще уточнення. Мар'яна, мені здається, що є дуже велика, виклик, очевидно, стоїть перед нами. Поправте мене, якщо я помиляюся. Але те, про що ви зараз говорите, про ті прояви сексуального насильства, вони є просто відкриттям для дуже багатьох і дорослих. Як зазвичай, ми звикли сприймати так стереотипно, що сексуальне насильство це або зґвалтування, або спроба зґвалтування. А все інше фото та ще й за згодою розмови, як звичайні розмови, картинки згенеровані штучним інтелектом, це виявляється також сексуальне насильство над дітьми. От як ви оцю, скажімо, стан розуміння проблеми оцінюєте в нашому суспільстві загалом? Ну, Олю, тут ви точно праві. Практика показує, що навіть серед фахівців, на яких покладений обов'язок, наприклад, профілактики чи виявлення насилля щодо дітей, є стереотип про те, що насилля це завжди активна дія. Тобто це агресія. Але насправді дуже мало випадків відбувається отак агресивно. Так? Дуже часто виникають питання, а чого ж дитина не опиралася, так? А як вона взагалі, ну, тобто на неї ж там ніхто не тиснув, так? Або не може бути насилля, не так, я коротше сформулюю. Який стереотип існує? Якщо немає опору, значить не було насилля, значить це не насилля. Але щодо дітей є специфіка. Діти не дають опору. Зазвичай немає, ну вони можуть не усвідомлювати, що з ними відбувається взагалі. Тому вони можуть це заперечувати, вони можуть ставати дорослими людьми, які навіть уже з позиції дорослого можуть далі не ідентифікувати, що з ними це відбувалося як насилля. Та? І це нормалізація насилля йде далі. Так? Ну це ж нормально було. Так? Тому тут є це питання, є друга ілюзія. Це те, що я стикаюся теж дуже часто. Це з моєю дитиною такого точно не трапиться. В нашій громаді такого точно бути не може. У нашій школі точно такого бути не може. І ось це проблема, тому що насправді нам важливо розуміти, що з будь-якою дитиною потенційно, на жаль, це може трапитись. І це не залежить від того, чи батьки добре чи не добре. Ну, так як ми звикли так інколи говорити, виховують дітей. Батьки можуть дуже добре просвіту проводити, діти можуть все дуже добре знати, але вони можуть в це йти через
інтерес елементарний, так, через таку авантюрність свою, через нездатність просто прогнозувати насправді, навіть якщо ми їм будемо розказувати 10-20 разів і за них робити прогноз, дитина все рівно може робити так, як вона хоче в цей момент, так. Інший може зманіпулювати таким чином, що все решта забувається, що було до того сказано авторитетними дорослими. Дуже багато причин, чому діти потрапляються, і тому жодна дитина, ну якби, не можна з впевненістю сказати, що в нас точно такого не станеться. Діти, а друге питання це те, що ми навіть не здогадуємося, скільки дітей переживають такий досвід, так? І скільки дітей про це не говорять. І що насправді немає, знаєте, таких індикаторів, червоних прапорців, що о, ми побачили дитину, о, так вона ж прожила насилля, треба щось робити. Так? Ну, тобто цього може бути взагалі не видно. Ці індикатори, вони є дуже. Ну, такі вони насправді малопомітні, і фахівцям і батькам треба бути дуже уважними, щоб зрозуміти, що відбувається, і трішки це порозкопувати, так, подивитися, що і як до чого, і припустити, що це могло би трапитися, так, з моєю дитиною. Ну, а це найстрашніше, особливо для батьків, припустити, що з дитиною щось могло би трапитись. Тому зазвичай батьки такі, та ні, ми навіть про це не думаємо, щось там в неї відбувається чи в нього. Ось це так, є з цим проблема. Я думаю, нам усім варто тримати в голові результати тих же опитувань, проведених ЮНІСЕФ, де було сказано, що понад 70% дітей, по-перше, ніколи не скажуть і не сказали нікому із значущих дорослих про те, що з ними сталося. А по-друге, там десь 78%, якщо я не помиляюся, але дуже велика кількість дітей не можуть відмовити, якщо сексуальне насильство щодо них проявляють дорослі. Вони просто не можуть сказати дорослим ні. Особливості вікової психології нам про це треба пам'ятати. Мар'яно, перш ніж ми будемо рухатися далі, і ще коротко вас запитаю. І ще один стереотип є: ми якось завжди, коли думаємо про сексуальне насильство, ми думаємо перш за все про дівчаток. Хлопці також в зоні ризику. Так, звісно, хлопчики теж в зоні ризику, і просто з хлопчиками направду складніше, бо хлопчики ще менше повідомляють. На хлопчиків ще менше звертають уваги як на потенційних потерпілих, так? Ну, чи як на потерпілих. І хлопчики. Хлопчики ще менш ідентифікують, що це насилля. Ну, тобто, це для них, ну, от є така певна у нас культурна специфіка в цьому плані, але хлопчики теж стають потерпілими, так. В нас, наприклад, але дуже цікаво зараз, яка тенденція, це теж така непроста. Те, що оскільки діти мають доступ до порносайтів, так, вони вже бачили, ну, тобто, статистика свідчить, що перший досвід все частіше це 6 років зараз діти мають, ну, такий. І відповідно, оскільки вони не можуть це інтегрувати в наявний їхній досвід, і вони не можуть це достатньо, ну, так, там, розуміти, що це і як, вони якось це по-своєму інтерпретують і зараз діти самі один щодо одного можуть здійснювати сексуальне насилля, знімаючи це на відео і викладаючи в інтернет. Це те, що зараз є практика, те, що є кримінальні провадження щодо неповнолітніх, ну, але вони, звісно, там за віком не буде відповідальності, але розслідування проводяться. І найчастіше в такій власне ситуації потрапляють, до речі, хлопчики, коли старші хлопчики над молодшими. Дякую, Мар'яно. Така тривожна ситуація. Чим більше слухаєш, тим більше розумієш, який просто масштаб роботи є і над чим треба працювати. Але от про те, чи є вже запит у дітей щодо захисту від таких загроз є в інтернеті, чи говорять про це діти на показах, чи йдуть вони на контакт з людьми, які для них є значущими, до яких вони мають довіру. Юрій Чумак, правозахисник, регіональний координатор мандрівного фестивалю «Докудесі.ua» в Харків. Київській, Черкаській областях з нами є тут сьогодні у цій розмові. Юрію, з вашого досвіду, вам доводилося
під час роботи з молодіжною аудиторією, з шкільною аудиторією, ці теми обговорювати дітям? Діти готові про це говорити? Чи є у них така потреба? Почну з чого. Чому, можливо, мене взагалі запросили на сьогоднішню зустріч? Справа в тому, що чимало і в межах Мадрінового фестивалю до Кудеїсі, і в межах діяльності кіноклубу до Кудеїсі, і в межах кампанії у нас дуже файна кампанія. Я б хотів сказати, була, але вона фактично, може, юридично зараз не реалізується, а фактично вона впроваджується і нині ця кампанія до Кудеїсі проти кібербулінгу. Ми чимало робили, зустрічаючись з дитячими аудиторією, зустрічаючись з батьківськими аудиторіями, зустрічаючись з педагогічними колективами. І я провів би певні аналогії, власне кажучи, з тою проблематикою, яку ми зараз підіймаємо, оскільки загроз в інтернеті, ну одразу хочу сказати, що не було у когось привратного враження, там хибного враження, що від загроз в інтернеті найкращий спосіб захиститися це просто, не знаю, перерізати кабель, вимкнути інтернет і не дати дитині спілкуватися. Це найбільш простий спосіб, але прості способи дуже рідко бувають ефективними. Так от, дуже багато тоді говорили про те, от ситуація просто 100%. Скажімо так, вона повторювалась в багатьох школах. Коли приходиш до школи, і там кажуть, у нас проблем з булінгом немає, бо в нас булінгу немає. У нас проблем з кібербулінгом немає, бо в нас кібербулінгу немає. Тому що отака от ще багато в чому пострадянська традиція, що сміття з хати не виносити, а якщо воно є, то кращий спосіб з ним боротися, закрити на нього очі і не закрив такий дорослий, така дитяча поведінка. Зажмурив очі, ніби той проблем немає. Так? А потім, коли ми спілкувалися за допомогою інструментарія, який надав до Кудеїсі, за допомогою документальних фільмів, за допомогою анімаційних роликів створених. Ще був хороший ролик створений в рамках проєкту, в межах проєкту «Шерифи для нових громад». 12 друзів кібербулінгу. От коли починали дивитися ці ролики, коли починали спілкуватися, коли діти піднімали руки і розповідали: ой, а в мене таке ж було, а моєї сестрички старше таке ж саме було. А от мама там нам казала, що не треба це дивитися. Ми подивилися, і направду там потім нам прийшла така загрозлива інформація. Ми не знали, що з цим робити тощо. І виявляється, і діти про це говорили, і батьки про це говорили, і вчителі. Про це піднімали питання і говорили, слава Богу, що ми підняли цю тему, і слава Богу, що ти прийшов, так? Слава Богу, що ви надаєте цю інформацію, і ми не просто піднімали цю проблему, ми завжди і намагалися шукати, бо просто сказати, що от є проблема, там, не знаю, бійтеся, так? А треба сказати, що є проблема, бийтеся з цією проблемою, тобто намагатися її завадити. От у нас був непоганий досвід. Я дуже не люблю це слово колаборації, бо в контексті колаборантів воно якось от співпраці є українське слово, співпраці взаємодії з кіберполіцією, яка от в Харківському національному університеті внутрішніх справ є навіть факультет, де готують майбутніх кіберполіцейських, і я от з працівниками цього факультету співпрацював, залучав їх до кінопоказів. І коли ми не просто піднімали цю проблему, а ще й давали гнучні і дієві рецепти протидії цій проблематиці, це дуже було ефективно. Ми піднімали питання, до речі, зумбомбінгу, який я просто не хочу далеко зараз уходити від теми сьогоднішньої зустрічі, але під час ковіду і зараз дуже часто, коли цілі регіони навчаються виключно в онлайні дистанційно. І, до речі, під час зумбомбінгу нерідко оці ось тролі-хулігани використовують саме порнографію для того, щоб зірвати. Зумбомбінг – це коли зривають заходи в Зумі і взагалі інші навчальні, тощо заходи, які відбуваються в онлайні, часто в межах шкільної навіть програми. І туди заходять такі собі хулігани і хуліганки. І вставляють якесь мекання, бекання, музику якусь голосну, або фрагменти з порно-роликів, порнофільмів тощо. Таким чином намагаються зривати ці заходи. Так от, так само ми зустрічалися і говорили про те, яка це є проблема, як її уникнути. Повертаючись до вашого питання,
Діти мені особисто про сексуальне насильство в інтернеті не говорили. Чому? Тому що у мене немає постійного контакту з дітьми. На той час, що ми приходимо, там, приміром, дали нам 45 хвилин зустрітися, в ході цього процесу ми показуємо ролики, говоримо про проблеми кібербулінгу і говоримо, як його уникнути. У нас не виникає настільки довірливої атмосфери. Це перше. Друге, те, що говорила Мар'яна, діти взагалі про сексуальні якісь питання вони мають в першу чергу говорити батькам і педагогам. Ну, в разі, якщо є якісь порушення, то правоохоронцям, чоловіку, який зайшов до школи і через 45 хвилин вийшов, навряд чи вони будуть говорити, навряд чи доцільно чоловікові про це слухати. Але проблема є. Я дозволити, якщо два слова скажу, проблема є. В тому, що я про це говорю, я про це писав, у нас вже майже половина 21-го, майже чверть 21-го століття минуле. 1 січня 25-й рік починається. І у нас досі, я не знаю, як в архаїчних яких в нас немає в освітній системі уроків ані сексуального виховання, ані статевого виховання, ані сексуальної освіти. Тобто немає від слова зовсім. Там десь колись там в якихось факультативах, там якимись рисочками воно входило, але це було і є ну невідповідно тим викликам часу, які існують. І діти, і підлітки набираються знань викривлених, нерелевантних, спотворених щодо сексуальної тематики, де завгодно, тільки не там, де потрібно. Я згадую себе, коли мені було років 12, я перше там побачив карти порнографічного характеру, там військовий з Афганістану привіз, а в нього син викрав і винес у двір, всім показував. Я не зрозумів навіть, що там на цих картах, але оце в мене було перше знайомство з тематикою сексу, так? А діти, які старші, там знайомилися з порнокасет, які батьки там десь ховали, але не дуже надійно ховали. От діти нинішні, вони знайомляться з тематикою сексу звідки з інтернету, з порносайтів, яких таки знов таки, а не отримують або з підворотня. Я пам'ятаю. Ну, я не хочу зараз всіх деталей розказувати, але те, що нам розказували, ну я можу просто в дурі сказати. Те, що мені мої друзі, підлітки розповідали, казали, що під час сексу жінка кричить, тому що їй боляче. І нам фактично, впроваджувалась така ідея, що секс це те, що приємно чоловікові, і боляче, і гидко жінці. І будь-який сексуальний акт це фактично акт насилля щодо жінки. От це чоловіки роблять там протягом всього життя, і там татусі роблять з мамами тощо. От на таких, я не знаю, звідки вони взялися ці ідеї. От ми виростали. І потім зараз ті, хто виростав на цьому, стали батьками. Вони, напевно, я сказав одну частину проблеми, про це не говорять в школі, немає відповідного виховання. А друге, про це не говорять батьки зі своїми дітьми. Про це не говорять батьки зі своїми дітьми, тому що їм їхні батьки про це не говорили, або вони інформацію отримали спотворену. Вони соромляться цього, вони не знають, як спілкуватися з дітьми. І тому виникає, крім того, що є. Тому не дивно, до речі, ті цифри, які ви наводите, що діти не розповідають батькам. Вони не розповідають батькам, бо вони не бачать в батьках тих людей, до яких є сенс звертатися за порадою. І ще останнє, думаю, Мар'яна, як фахова психологиня, підтвердить мою думку. Ми маємо в першу чергу справу з підлітками, хоча ну навіть власного, те, що я бачу своїми очами. Зараз я не знаю, є сенс говорити про те, що процес пубертатного дозрівання він став більш, скажімо так, прискореним. Тобто, дівчата, якщо я навчався в школі, там дівчата в нас десь років 13, в них це починалося, то зараз нерідко можу побачити вже 10-річну дівчинку, батьки якої йдуть до магазину, щоб купувати бюстгальтер. Тому в цьому віці діти не знають, до кого звертатися, не довіряють батькам, інформацію отримують з нерелевантних джерел. І останнє, це підлітковий вік. І особливістю підліткового віку є однією з особливостей те, що діти намагаються сепаруватися від батьків. Батьки для них вже не є авторитетом. Вони навпаки там хочуть довести, що вони вже дорослі, що вони вже можуть робити дорослі для них. Зачасту
сексуальне спілкування з дорослими людьми є теж одним з таких от кроків, що от я вже доросла, я вже дорослий, я вже можу це робити. Якщо я не можу це зробити в офлайні, я це зроблю в онлайні тощо. І от все це нагромадження цієї проблематики призводить до того, до чого воно призводить. І ми тут опиняємось десь в посередині цієї, тобто база є те, про що я говорив, що у нас чимало цих проблем, які століттями не вирішуються. Нагорі є правоохоронні органи, які вже мають реагувати на порушення. І там, ну, приміром, у нас існує стаття 301 прим. Кримінального кодексу України, яка передбачує відповідальність за не тільки поширення дитячої порнографії, а взагалі за одержання доступу до дитячої порнографії, тобто навіть ті, хто просто дивиться дитячу порнографію, підлягають відповідальності. От. Але посередині є ми, небайдужа громадськість, яка не чекає, поки правоохоронці всіх там, ну це й неможливо, злочинців піймають, і ніяк не дочекається, коли там держава на рівні Міністерства освіти і науки і інших структур підготує відповідну програму, де будуть навчати, готувати тощо. І останнє, що скажу, у нас дуже класний цього року мандрівний фестиваль має дуже класний інструмент, з яким ми будемо заходити. Це стрічка у сітях, і вона наочно показує цю проблематику. Є з чим піти, є можливість показати, що те, про що ми говоримо, це не є просто там гола статистика, це не є думки деяких експертів та експерток. Це є проблема, про яку треба голосно говорити. Єдине, дякую, що про це вже сьогодні згадала. До речі, ви, Оля, з Мар'яною. В цьому фільмі показані виключно дівчата. Виключно дівчата, я, можливо, там трошечки забігаю вперед, яким вже більше 18 років, але через те, що вони достатньо по-дитячому ще виглядають, вони грають роль дівчат неповнолітніх і спілкуються з чоловіками і, ну, демонструють нам, власне кажучи, як ці процеси відбуваються і до чого їх ці чоловіки намагаються долучити, в що втягнути. Так от, в цьому фільмі немає хлопчиків, хоча хлопчики можуть постраждати так само, і інформація про них потім може бути поширена і може стати предметом кібербулінгу, потім шантажу, вимагання тощо. Тобто хлопці теж, на жаль, стають жертвами цього ганебного явища. Дякую, Юрію. Насправді просвіта це таке глобальне завдання, яке, ну, очевидно, не швидко виконається, не швидко виконуване, але це не означає, що його за нього не треба братися. Ну і зрештою, я ще з вашого дозволу єдину ремарку, яку додам до того, що і мандрівний, і мережа докуклубів намагаються створити ось це середовище безпеки і прийняття, де можна ділитися своїми думками, де можна говорити про наболіле, не боятися бути засудженим і отримати якусь певну допомогу. І я думаю, що ось ця наша спільнота, така велика спільнота, всеукраїнська, вона буде дуже помічною для того, аби ми нарешті, ну, принаймні почали долати цю проблему ефективно, так, проблему сексуального насильства над дітьми в інтернеті. Наступне запитання до Олексія з Магнолії. Олексію, все-таки яку допомогу ви надаєте, як звертатися, і хто взагалі, ну, які наслідки, які чекають на злочинців, провина яких буде доведена? Хто може подавати скарги, де їх брати, в якій формі подавати? Так, бодай коротко розкажіть нам схему, будь ласка. Ну, дивіться, звісно, що насамперед, якщо відомо про факт злочину над дитиною, будь-якого, зокрема і злочинів сексуального насилля, насамперед треба звертатися до поліції із заявою про злочин, щоб вони розпочинали кримінальне провадження, розслідували і протягували винуватців до відповідальності. Але ми розуміємо, що в країні війна, в країні не завжди усі зараз можуть дістатись до райвідділку чи кудись іще. Що стосується матеріалів сексуального насилля над дітьми в інтернеті, коли ми бачимо зображення дітей і так далі, інколи люди навіть, ну, умовно, можуть пройти повз. Тут насамперед кожен
повинен починати з себе. Тобто треба не бути байдужими, як це не банально звучить. Якщо помітили ці матеріали, не обов'язково звертатися до поліції. Ми зараз пропонуємо дуже зручну альтернативу. Це портал Stop Crime UA, де можна повідомити взагалі про будь-який злочин проти дитини. А ми вже як громадська організація напишемо заяву про злочин до поліції, щоб вони почали розслідувати. Що стосується матеріалів, достатньо лише перейти на наш сайт, там легка форма анкети, можна залишити лише виключно посилання на шкідливий контент, не обов'язково навіть називати себе, залишати якісь координати. Все це можна зробити анонімно. Просто Це дуже людина. важливо, вибачте, Олексію, це дуже важливо, бо те, про що говорив Юрій, що люди навіть бояться про щось говорити, аби їх не звинуватили в поширенні цього контенту, бояться подавати Звісно, скарги, звісно, і це тема велика дуже вона проблема. така, ми розуміємо, щепетільна, да, умовно. Але ну, от елементарно, будь-хто побачив посилання, зайти на сайт, залишити форму. Це посилання отримують наші аналітики. Вони проводять розслідування, вони аналізують, чи дійсно там є дитина, чи дійсно там є небезпечний міст. Якщо все це підтверджується, вони перевіряють завдяки баз Інтерполам і Інхоупу, де хоститься цей контент. Якщо це дійсно в Україні, ми передаємо до правоохоронних органів це посилання для. Перше блокування, друге розслідування злочину. Якщо це хоститься десь в іншій країні, у нас працює такий самий механізм. Ми передамо в ту країну, є вирогідність того, що ту дитину також можливо врятують і буде проведене розслідування. Тобто, тут заклик один єдиний: не бути байдужими. Якщо ми це помітили, обов'язково треба повідомити про злочин, бо поліція навіть не про всі ці факти може здогадуватися і знати. І щоб вона почала щось робити, потрібно цю заяву написати. От ми такий місток між людьми і поліцією, який умовно штовхне поліцію працювати і розслідувати цей злочин. А щодо ще відповідальності, хто відповідальний за протидію сексуального насилля над дітьми, тут не можна покладати, мені здається, усе на правоохоронні органи. Мені здається, що відповідальність насамперед починається з батьків, з опікунів, з вчителів. Потрібно розмовляти, навчати, контролювати, зайвий раз звертати на це увагу. От мені здається, саме з цього починається взагалі відповідальність за протидію сексуальному насиллю над дітьми. Stop Crime портал ось в чаті нашої зустрічі Інна вже виклала О, дуже посилання. дякую. Збережіть собі і скористайтеся ним обов'язково, якщо бачите такі матеріали. Я так в цій розмові щось вже не перший раз якісь певні стереотипи озвучую, але озвучу Олексію ще один стереотип. Ви кажете про звертатися в кіберполіцію, але це стійкий стереотип. Що на звернення подібні вони не дуже реагують, і ці справи тягнуться, і вони закидаються, і кіберполіція завалена, і сенсу в цьому особливого немає. От про те, чи є сенс, то за законом ми розуміємо, що є сенс реально. Чи є сенс, чи ведуться розслідування таких справ, чи буде Магнолія Стопкрайм працювати в якійсь, не знаю, там співпраці з кіберполіцією, аби бачити, що справа справді розслідується, і якщо є предмет злочину, то злочинці будуть покарані. Дивіться, тут ситуація дуже така заплутана і тяжка насправді. Ми розуміємо, що кіберполіція, наприклад, вона може розслідувати злочин там, хто хостить, хто розповсюджує це відео. А якщо ми говоримо про саме факт вчинення сексуального насилля над дитиною, тобто в момент зйомки, хто це відео знімає, що він робить з дитиною? Це не кіберполіція, це Нацпол має вже розслідувати. І тут ми маємо розуміти, куди звертатися і хто за що відповідальний. Кіберполіція може у рамках свого розслідування встановити там факт насилля над дитиною, і передати вже до Нацполіції, ініціювати відкриття кримінального провадження, щоб Нацполіція це розслідувала. Ми не маємо забувати, що Кіберпол розслідує злочини. Ну, наприклад, ситуації бувають різні, коли хоститься в Україні, а умовно орендує цей хостинг іноземець.
Тут вже складнощі бувають певні для кіберполіції. Ми можемо проконсультувати людину, ми можемо порадити, куди звернутись. Ми самі знаємо цей випадок, ми звертаємося до кіберполіції, цей випадок ми звертаємося до національної поліції. Тобто ми можемо підказати, проконсультувати. Ми можемо самі, куди потрібно це все направити. Ну, от таким От от чином. я дуже хочу це уточнити насправді, бо це важливо. Та кожна людина, доросла, небайдужа людина, яка побачила подібні матеріали і готова на це поскаржитися, витратити якусь певну кількість хвилин свого дорогоцінного часу, лапки візьмемо це слово, чи без лапок, це неважливо, але вона повинна знати механізм. Тобто, недостатньо надіслати просто в StopCrime поскаржитись, надіслати цей матеріал. Далі треба ще цій же людині скаржитися в кіберполіцію чи в Ні, якщо Нацполіцію. людина звернеться на портал StopCrime, цього абсолютно достатньо. Ми вже все самі далі зробимо і зробимо усе можливе, щоб дійсно почалося розслідування цього злочину. Ми будемо контролювати. У нас є така функція, що стосується інших злочинів щодо дитини. Людина, яка звернулась до нас, вона взагалі, якщо хоче, може залишити свої контакти, щоб ми потім проінформували її про хід цього розслідування. Коли людина залишається анонімною, звісно, ми про це не повідомляємо. Але у нас зв'язок є така кооперація з заявниками, якщо вони надають свої дані. Альтернатива для людей велика. Будь ласка, залишайтеся анонімно це повідомлення. Хочете там бути в курсі, можете залишити свої контакти. Що стосується там, якщо це не матеріали сексуального насилля, там інші злочини, людина, яка звертається, може залишати свої контакти. Наші аналітики можуть з нею ще зв'язатися, розпитати якісь деталі. Тобто, ну, спектр послуг дуже широкий, умовно, якщо так можна сказати. Головне не бути байдужими. Дякую, Так, Олексію. головне не бути збайдужими і не проходити повз. І коли ти бачиш якісь натяки на цю проблему, ти маєш розуміти, що якщо ти не звернеш уваги і нічого не зробиш, ця проблема буде залишатися і існувати далі. Якщо ти почнеш з себе і елементарно, хоча б ну мінімум, який зробити, там звернись на StopCrime, щоб це почалось запустити якийсь механізм, тоді у нас почне все змінювати. Це мені так здається. Мар'яна Гибко тримає руку піднятою, щоб доповнити, очевидно, Олексія. Мар'яна, будь ласка. Так, я трішечки хочу доповнити, як працює система в нас в Україні, так, як це розслідується, щоб ви розуміли. Насправді, так, коли ми не знаємо, наприклад, нам відомостей просто про посилання, десь ми зустрічаємо цей контент, але ми не маємо деталей, то ось варіант StopCrime це найкращий варіант, це хоч якась дія, і вона дуже важлива, тому що все рівно включаються суб'єкти, які відповідають там за реагування і за захист дітей. Але бувають ситуації, коли, наприклад, якщо ми, ну, не знаю, наприклад, вчителька, психолог, там, сусідка, сусід, просто довірлива людина, так, для дитини, і нам стає відомо якісь факти. Ну, випадково, так, дитина проговорила, щось повідомила, сказала, ми трішечки там уточнили, але в нас є підозра, так, і в нас є хоча б якісь дані. Насправді ми всі зобов'язані повідомляти органи поліції обов'язково. Але тут питання того, що нам треба про це повідомити дитині, бо це про безпеку дитини, так, ну, тобто про її турботу про неї. І тоді, коли вноситься справа в ЄРДР, насправді орган національної поліції зобов'язаний внести ну, в єдиний реєстр досудових розслідувань повідомлення, відкрити кримінальне провадження, але за умови, що в них є пункти, там є умови, так, що повідомляється хто, де. Та приблизно коли, ну ось такі пункти загальні, хоча б що були. Ось, якщо в них це є, вони обов'язково відкривають справу, зобов'язані. Найкраще через 102, це з досвіду відразу кажу, повідомляти на 102, а не йти писати заяву, тому що от якраз заяви не всі приймаються. Інколи поліція така, а, та ну серйозно, це правда. А от на 102, коли потрапляє, що далі відбувається? Зараз прокуратура, уряд, ну взагалі Україна зараз іде в напрямку реалізації стандартів правосуддя дружнього до дитини, захисту дітей в процесі правосуддя. Зайшло в Україну декілька проєктів за вимогою Ради Європи, так, і Україна зобов'язана привести повністю під стандарт розслідування щодо дітей, які потерпіли чи стали свідками, і
Відповідно, зараз прокуратура дуже активно моніторить усі справи, де є діти. Тому навіть якщо от з практики є, коли на досудовому слідчі там хотіли закрити, то відкривали заново. Прокуратура моніторить, вивчає і відкриває заново справи. Тобто всі справи зараз стосовно дітей, які внесені в ЄРДР, вони розслідуються з увагою такою посиленою, чого не було ще 2 роки тому, так, і по насиллю щодо дітей, зокрема на сексуальному, наприклад, по Тернопільській області за 2 роки вперше є вироки кривдникам, чого теж ніколи не було, навіть не доходили до суду ці справи. Тому прогрес є зараз величезний. І те, що є стереотип, що нічого не працює і неможливо нічого довести, бо це було давно, або там якісь факти невідомі. Насправді зараз є інструменти, як це розслідувати, що робити, як виявляти, як це захищати, як цю доказову базу формувати. Тому шанси захистити наших дітей є достатньо великими. Але варто бути дуже уважними і, направду, не брати на себе відповідальність за встановлення факту, тому що факт встановлює лише слідство. Наше завдання в будь-якому випадку просто повірити і доперевірити, ну, даючи цю можливість правоохоронним органам. Оце найважливіше. Бо дуже часто з практики теж є таке, що діти можуть направду розповісти, і їм ніхто не повірив взагалі, так, визначили самостійно, що це не варто уваги, і дитина продовжила бути потерпілою. Тому тут важливо вірити і реагувати. Вірити, реагувати і повідомляти. Це основне. Звучить як мантра вірити і реагувати. Це те, про що нам треба пам'ятати усім. Насправді я прекрасно розумію, що часу, який ми маємо на цю розмову, дуже мало. І єдине, що і кампанія наша інформаційна, сексуальне насильство в інтернеті, як захистити дітей, вона теж не місячна і не річна. І ми будемо ще багато проводити зустрічі на цю тему, і будемо багато говорити для того, аби ситуація змінилася і обізнаність наша у цьому питанні була вищою. А просто наближаючись вже до кінця нашої розмови, я скажу нашим глядачам, глядачкам, що ви можете писати, готувати свої запитання, аби озвучити їх голосом, або писати їх в чат. Будемо зараз за кілька хвилин мати можливість на них давати відповідь. А тим часом, Мар'яно, ну, нелогічно було би нам зараз попрощатися, закінчувати цю розмову, аби не поговорити про те, як можна допомогти дітям, які постраждали. До кого можна з цією проблемою звернутися? Чи можуть там, не знаю, батьки допомогти, родина, педагоги? Чи треба шукати спеціальних фахівців? Отже, от, власне, допомога постраждалим, якою вона є, якою вона має бути? Ну, насамперед, це слухати. Слухати, не осуджувати, ну то це може бути будь-яка людина, до якої дитина, ну, має контакт, повідомила. І тоді сама особливості комунікації з дітками – це про безпечність. Безпечний дорослий має бути. Безпечний дорослий – це той, який не критикує, не осуджує, не моралізує, так, не запитує ой-ой-ой, а як. Не лякається саме основне того, що говорить дитина, тому що це додаткова травматизація. Якщо, чому діти не розповідають батькам? Батькам набагато складніше розповісти, ніж фахівцю. У нас інколи ситуації, коли діти не хочуть, щоб батьки чули, ну, коли їх опитують, наприклад, так. За кордоном взагалі заборонено батькам бути присутніми при свідченнях дітей. Тому чому? Тому що батьки дають реакцію, ну, автоматично, так? Вони, ну, як можна слухати спокійно те, що з твоєю дитиною відбулося, так? І різні ці стосунки реакції, різні бувають між батьками і так, дітьми, різні саме стосунки. недовірливі. І, ну, інколи в батьків там напад на дитину, так, інколи там, та блін, що ти видумуєш, немає чого. Інколи це дуже сильний переляк. Тому, але це не тільки батьків, це і вчителі так можуть реагувати, і будь-хто, так? Тому діти замикаються, можуть далі не говорити, можуть себе звинувачувати. Тому перше важливо – це бути спокійними, безпечними дорослими, які просто вислухають, не злякаються і будуть в цей момент опорою для дитини. Другий момент – це важливо повідомити дитині, що такі дії не є окей, ну, по відношенню до неї. Це є, наприклад, злочин, так? Ну, відповідно до віку. Там, маленьким ми не будемо казати про те, що це трапилося з тобою насилля і так далі. Ми просто кажемо, що
Про це потрібно повідомити поліції, тому що там, наприклад, не можна було так робити по відношенню до тебе і так далі. Тому ми обов'язково діткам повідомляємо всі наступні кроки, що ми будемо робити, кому ми про що будемо говорити, чому ми про це будемо говорити і як далі буде виглядати ситуація. Ось. І якщо говорити про те, що далі, як взаємодіяти з дитиною, яка, наприклад, потерпіла. Це не змінювати ставлення до неї, так? Тобто дитина має продовжуватися її життя, тобто вона має отримувати допомогу відповідно, але сама комунікація з дитиною, це продовження життя. Тому що інколи батьки не знають, що робити. Їм здається, ой, треба, щоб дитина перестала ходити в школу, ой, може її організувати там забрати з гуртків, а може їй те, може їй все. Ні, їй важливо продовжувати жити як з максимальною підтримкою. Не тиснути, не розпитувати, але слухати, коли дитина хоче про це поговорити. Ось тому це такі. Мар'яно, а якщо дітей, в мене дуже хороші стосунки, батьки це розуміють, наприклад. Ну, що не склалося з контактом, але якимось чином вони дізнались або підозрюють, здогадуються, що щось з дитиною не те, до кого вони можуть звернутися. Чи можна це робити з допомогою фахівця, де їх шукати, чи є у нас такі фахівці? Вони можуть звернутися до психолога, якщо вони підозрюють щось, так? Ну, тобто там це будь-які варіанти, або до приватного, або до шкільного, якщо шкільний готовий, не всі шкільні психологи готові з цією темою працювати. Ну, тобто інколи це теж питання. Тому, наприклад, Барнахуси, де є відділення, так, Барнахус, вони не по всій Україні, не всюди є, але в тих областях, де є, можна, ну, це прям відділення, яке надає спеціалізовану допомогу в цьому і консультації. Тому і є національна гаряча лінія, на яку можна звернутися 116, 111, теж і як батьки можуть проконсультуватися, так і дітки можуть проконсультуватися. Є платформи анонімні для дітей, коли батьки, наприклад, бачать, що щось не так, але дитина не проговорює, то батьки принаймні можуть дати посилання на такі, є в інтернеті дуже багато проєктів, які надають консультації неповнолітнім. І де діти про неї можуть проговорити. Я от працюю на одній з таких платформ, і насправді повідомлень від дітей теж є дуже багато, де діти діляться, але це складно для фахівця, який консультує, бо ми нічого не можемо запити, не маючи даних дорослих взагалі ніде, ні місця проживання, нічого. Але діти на таких платформах повідомляють, але принаймні вони шукають варіант підтримки, і вони цю підтримку отримують від фахівців. Але це складніше. Надати їм потім правову підтримку. Ось служби у справах дітей, це та служба, які відповідають за захист дітей. Якщо діти знають, зазвичай діти взагалі не знають про ці структури, але якщо школи співпрацюють, то принаймні служби справді можуть приходити і казати: от ми такі є, ми працюємо на захист прав, якщо ваші права там та порушили були, чи щось з вами трапилось, можете до нас звертатися. Ось. Ну і поліція, так. Діти теж самостійно можуть звертатися в поліцію. Нам головне пам'ятати, що розголос і обговорення цієї теми, воно є теж потужним стримуючим фактором. Скажімо, в Глобальний інститут безпеки дітей Childlight при Единбурзькому університеті проводив своє дослідження в травні цього року, і там приголомшливі результати були. Там стільки чоловіків дорослих зізнавалися в тому, що вони або робили подібні якісь певні дії, або готові були би їх робити, що це просто лякало самих британців. Так, вони про це говорили, і більше половини опитаних казали, що вони би здійснювали, якби не боялися, що про це стане відомо. Тобто, те, про що ми зараз говоримо, обговорення цієї теми, усвідомлення того, що такі злочини матимуть покарання, можуть бути покараними і будуть покараними, це дуже потужний стримуючий фактор насправді, і це дуже дієво. Ну, власне, насамкінець про дієвість, Юрій Чумак. Юрію, до вас у мене запитання. Яка ваша мотивація долучитися до цієї кампанії, проводити відповідні зустрічі і в Мандрівному, і в рамках кіноклубу до Кодесія, і показувати цей фільм, обговорювати його? Чи плануєте ви це робити? Дякую. Дивіться, я хочу зазначити перше, що
не зазначити, а додати до того, що вже було сказано, Мар'яна нагадала про гарячу лінію 116-111. Це досить дієвий інструмент, і щоб розуміли, що це національна дитяча гаряча лінія. Це не просто гаряча лінія, яка там надає питання стосовно сексуального насильства, щоб дітей. Це взагалі хороший інструмент, який дієвий в будь-яких питаннях, коли є проблематика у дітей. І я раджу цей телефон вже не перший рік при зустрічах в будь-яких колективах, де піднімаються питання розвитку і зростання дитини, і в шкільних, і в батьківських тощо, тому що туди може звернутися як сама дитина, так може звернутися педагогіня, яка стикнулася з якоюсь незрозумілою або не досить зрозумілою для себе ситуацією, може звернутися батьки. Власне кажучи, я сам колись дзвонив на цей номер телефону, тому раджу ним користуватися навіть учасницям нашого сьогоднішнього заходу. Щодо вашого питання. Мотивацію я, в принципі, вже на початку згадував. Є величезна проблема, є спляча держава. Я розумію, що в нашої держави зараз багато інших проблем. В першу чергу, це протидія широкомасштабній російській агресії, яка загрожує взагалі екзистенційно загрожує існуванню нашої держави. Але і до війни це питання не зрушувало з місця, тому ми не маємо чекати, поки держава оговтається і займеться цією справою, і не маємо чекати, поки правоохоронці переловлять всіх цих злочинців, тому що це сценарій фантастичний, а не реалістичний. І тому ми маємо іти і зустрічатися, маючи такий дуже класний інструмент. Я бачив, я вже говорю, я бачив ефективність наших заходів, які проводилися в межах кампанії Докудесії проти кібербулінгу. Я знаю, що мандрівний фестиваль Докудесії це фестиваль, який відбувається в усіх регіонах України, крім окупованих територій, і охоплює чимало закладів, і в його межах проводиться чимало заходів. Я знаю, що доку-клуби Докудесії також працюють в усіх регіонах України, і є такі доку-клуби і в інституціях пробації, і є такі доку-клуби в багатьох інших інституціях, тобто доступ до активних громадян у цих доку-клубів є чимало. Я сам збираюся показувати цей фільм, про який вже говорив у сітях, обов'язково в Черкаській області, оскільки зараз я є релокованим і живу безпосередньо в Черкасах. У мене вже є попередні домовленості із таким, у нас є специфічна інституція затишно Space. Вони взагалі спеціалізуються на тематиці. Це безпечний простір затишно Space для жінок і дівчат. І вони взагалі спеціалізуються на тематиці протидії насильству щодо жінок і дівчат. А у мене є попередня домовленість з Гончаренко Центром Educational and Cultural Center в Черкасах, які беруть залюбки і беруться залюбки за складні тематику. І я мрію, що матиму доступ і до низки освітніх закладів. Єдине, що я бачив вже в чаті питання щодо того, яку реакцію ми очікуємо отримати від дітей, чи отримали від дітей. Я ще не показував. Мам фестиваль мандрівний в Черкаській області планую на листопад місяць, але цей фільм має певний запобіжник віковий. Він, пам'ятаєте, такі афіші написалися до 16, так? Так от, дітям до 16 ми його навряд чи будемо показувати. Дітям в старших класах можливо, але в першу чергу я хочу донести його до педагогічних колективів, щоб дорослі мали розуміння цієї проблематики. І як і в випадку з домашнім насильством, як і в випадку з насильством, пов'язаним з булінгом або кібербулінгом, вчителі можуть побачити, що з дитиною щось не так, що дитина якось закрилася. Дитина, яка раніше була активною, зараз вона знаходиться у пригніченому становищі. Дитина, яка раніше вчилася нормально, зараз через якісь там, знаєте, як в
в тому анекдоті, я не буду весь розповідати, коли дорослі вже доволі, хлопець і дівчина діляться своїми проблемами, і тут вчителька каже: Вовочка, скільки буде два помножити на два? Він каже: Марія Іванна, мені ваші проблеми. Так от, у дітей, коли їхні проблеми, і вони не знають, до кого звернутися, вони, як правило, їхній психологічний стан дуже від цього потерпає, і напевно, що вчителі можуть побачити ознаки цього і принаймні хоча б замислитися над цим, і потім разом з батьками у дітей з'ясувати, що ж власне з ними трапилося, для того, щоб надати відповідну допомогу. Тому я, як сіятель, я сподіваюся, що не тільки в межах мандрівного фестивалю, а потім і в межах кіноклубу «Докудеїсі», ми будемо показувати цей фільм, ми будемо проводити цю кампанію, ми будемо зустрічатися з усіма небайдужими людьми, тому що ця проблема, вона є дуже гострою. Мало того, я просто думаю, що в умовах війни вона стає ще більш гострою, тому що давайте згадаємо, у нас дуже багато чоловіків просто зараз на фронті, дуже багато жінок зараз виконують одразу, намагаються тягнути всю сім'ю і за мамою, і за папою, і ще й працюють. І тобто в них не так багато залишається часу для того, щоб вони там тільки іноді з вечора можуть спитати, чи всі ти уроки зробив, чи не всі, а вже там більше розпитати, поговорити з дітьми і дізнатися, що ж їх направду хвилює. З тим теж дуже багато зараз, скажімо так, проблемних моментів. Тому ця проблема зараз загострилася, і треба нам іти масово про неї говорити в голос, і сьогоднішній захід саме на цей спрямований. Дякую, що запросили. Дякую, Юрію. Шановні колеги, у нас не так багато часу залишилося, а сповіщення в чаті надходять. Це дуже добре, що є така активність, є багато запитань. Я вас попрошу зараз так лаконічно відповідати, максимально лаконічно, наскільки це можливо. І, ну, власне, про фільми, чи буде можливість транслювати кінофільм після фестивалю, на яких платформах, питає Світлана, Катерина. І Мар'яна, це, напевно, і до вас може бути запитання, так, як до проєктної менеджерки мережі «Дококлаб», бо те, що сказав Юрій, мандрівний буде активно показувати і кіноклуби, так? Хто відповість, колеги? Якщо можна, давайте я, тому що бачу, що багато запитань про фільм. В школах ще не показували, тому що ми його отримували не так давно. І фільмів насправді існує два, тому що існує і довга версія, вона на 1,5 години, і там досить такі відверті сцени. Ми так само його будемо використовувати виключно для роботи з дорослими. А цей фільм, який у вас була можливість подивитися напередодні, він розрахований для дитячої аудиторії. Режисери, вони прям змінили трохи сюжет лінію, і він розрахований для дітей 12+. І так, я думаю, що і на мандрівному так само буде можливість показати його у старших класах, школах. Але поки цих показів не було. Ви питаєте, де можна побачити фільм. Фільм «Мандрівний фестиваль» триває до 30 листопада. Покази відбуваються як онлайн, так і наживо. Тож слідкуйте за анонсами «Мандрівного фестивалю», коли він буде у вашій області, або ви можете доєднатися на події онлайн і подивитися цю стрічку. Трохи пізніше вона буде так само транслюватися і в кіноклубах «Докудейс.ua». Наша мережа кіноклубів зараз налічує понад 450 кіноклубів. Вони теж будуть працювати з цим фільмом, тож слідкуйте за анонсами. Я зараз поділюсь посиланням на перелік наших кіноклубів. Можна звернутися, вибрати кіноклуб, який є у вашому місті, і запитати до них на показ, коли буде відбуватися цей показ. А можна створити кіноклуб на базі громадської організації або інституції і долучитися до руху кіноклубів. Що також дуже важливо. І пам'ятайте, що ви можете ініціювати такий показ. Можна попросити модератора чи модераторку провести подібний показ і обговорення фільму. Така опція також є. Отже, давайте далі до питання. Якщо це дві неповнолітніх особи, йдеться, очевидно, про злочини, сексуальне насильство над дітьми в інтернеті, які порушили дві неповнолітні особи, які порушили закон, хто буде нести відповідальність? Олексію, можна? А, Олексій. Мар'яно, давайте ви і Олексій, якщо захоче, так?
Залежить, скільки років неповнолітнім особам. Це питання, і залежить, що саме вони зробили. Якщо, наприклад, хлопчик з дівчинкою зустрічаються, ну, у них якийсь там романтик такий, та, і або дівчинка, або хлопчик отримують матеріали, там, фото, так, еротичного характеру. Ну, оголені так від іншої сторони, а потім поширюють так це фото, то з 14 років може бути кримінальна відповідальність. Але це дуже буде багато залежати, ну, як слідство кваліфікує, але те, що гіпотетично це вже може бути, то так. До 14 років може бути кримінальна справа, те, що я казала, що інколи діти здійснюють дії один щодо одного, але там немає статті, тому що не настає вік кримінальної відповідальності, але можуть бути вжиті заходи, примусові заходи виховного характеру, ну, але слідство йде. Тобто це фіксується, тобто, що цей злочин відбувся. Єдине, що діти до 14 можуть не нести кримінальної, ну, вони не несуть кримінальної відповідальності. Дякую, Мар'яна. Олексій, будете доповнювати? Ні, добре. Я думаю, Яна. Мар'яна вже все сказала, що потрібно з цього приводу. Яна хоче подякувати за звернення до такої важливої теми. Чи був вже досвід показу саме цього фільму у шкільних закладах? Якою була реакція дітей? Ми, власне, говорили вже, що ще досвіду не було. Але, Мар'яна, я тоді продовжу запитання Яни. Фактично, очевидно, що, напевно, модераторам, які модеруватимуть такі покази, треба готуватися ретельно. Це, напевно, не та тема, яку можна так просто легко взяти собі до обговорення. Ну, потрібні відповідні знання, підготовка модераторів. Чи буде вона проводитись, якою вона буде? Так, це обов'язково має бути підготовка. Я поділюся, я була на показі для студентів перший курс. Ну, тобто, це молоді люди, та, 17, 18, там, 19 років було. Для них це було дуже складно. Ми показували версію 12+, і це було дуже складно для молодих людей. Так? Когось тригернуло ці ситуації, так? Частина вийшли. Тому для дітей це теж може бути або тригером, або складно, тому що інколи вони можуть не розуміти, інколи, якщо, ну, бесіди не проводилися вдома взагалі, або табуйована тема, і навіть в 12+ все рівно є картинки, так? І діти можуть взагалі ніколи такого не бачити, не знати і про це ніколи не думати, і тут раптом вони в фільмі це можуть побачити. Тому дуже обережно, навіть з 12+, хоча ця версія розроблена, і тому модератори, які будуть проводити ці фільми, вони обов'язково повинні будуть пройти навчання, обов'язково структура обговорень, обов'язково обговорення. Без обговорення цей фільм, ну, це не екологічно буде для дітей його показувати без обговорення. Він обов'язково має бути з гарно продуманим, чітким обговоренням на невелику кількість дітей. Тобто, якщо ми покажемо цей фільм в залі актом, де зберемо 4 класи, ну, це не ефективно, так буде. І дітки можуть вийти з реакціями, які ми не можемо там. Ну, потім нічого зробити, так? І це фільм обговорення, який потребує проговорити і прослухати добре, коли багато, і частина дітей, що ми частини буде захисні механізми, буде просто смішно їх і ха-ха, так? Ну, особливо, якщо це підлітки. Тому важливо, щоб це було на невеличку групу і дуже з хорошою підготовкою. Я дозволю собі два слова додати. Дякую, що уточнили, що фільм є для аудиторії 12+, інша версія. І важливим є те, що покази цього фільму бажано не тільки, щоб модератор пройшов відповідну або модераторка відповідну підготовку, а бажано, щоб такі фільми показували із залученням експертів і експерток. Звісно, таких експертів, як Мар'яна, не так багато на всю країну, але можливо, хоча б просто психолог-психологіні. Я маю досвід мандрівного в Черкаській області, коли ми показували фільми про і в Черкаській, і в Харківській про війну,
їх чимало про війну в Україні, і ми запрошували на ці фільми не психологи, психологінь, тому що декого могло тригернути, хтось міг розплакатись, хтось міг згадати, як сам виїжджав з-під обстрілів. Тощо тут теж тема доволі складна, тому для того, щоб належним чином відреагувати, я думаю, що є сенс запрошувати експертів і експерток відповідного фаху на ці покази. Ще запитання, очевидно, щодо Мар'яни. Як сексуальне насильство в дитинстві впливає на формування особистості і стосунків у дорослому житті? Я розумію, Мар'яна, що це дуже таке глобальне запитання, і ми не маємо зараз навіть часу і можливості, напевно, його повністю розкрити, але коротко, якщо можна. Дуже коротко. Перше, будь-яке насильство щодо дитини – це потенційно травмуючий досвід. Потенційно, ми кажемо. Не кожна дитина з насильства вийде з психотравмою, тобто ну, вона може вийти достатньо ну, зціленою, так, при умові, що є зовнішня підтримка, ну, коло підтримки, так, є ресурси дитини. Чим молодша дитина, тим більше ну, складні наслідки насправді, тому що немає критичності і усвідомлення. Для того, щоб був опрацьований травматичний досвід, має бути інтеграція в цей досвід. Вона відбувається через усвідомлення, через осмислення, через складання того, що відбулося, надання оцінки власної, так, тому, що відбулося. Маленькі дітки не можуть це зробити, відповідно, наслідки можуть бути ну, дуже-дуже різні. Але перше, це завжди про порушення відчуття безпеки і довіри. Люди, які пережили сексуальне насилля, спостерігається часто порушення довіри взагалі до світу, так, до себе, в депресивні прояви, ризик виникнення депресії, як в дитячому віці, так і в дорослому вже. І це питання стосунків адаптації. Це дуже коротко те, в чому зазвичай можуть бути наслідки для людей, які пережили насильство. Дякую, Мар'яна. Івана запитує, з дослідження, яке проводила громадська організація «Інфощит», яку представляю, 50% опитаних дітей віком від 12 до 16 років спілкуються з незнайомцями в мережі. Із них 50% готові до зустріч у реальному житті з цими незнайомцями. Порадьте освітні ресурси, які можна залучати для просвітницької роботи з дітьми. Мар'яно, що можете сказати? Ух, так сходу. Я зараз, мабуть, не, ну, не перелічу вам. Для просвітницького залежить від віку, знову ж таки. Дивіться, для батьків зараз є дуже багато матеріалів. Я рекомендую завжди для малесеньких діток. Перша книжечка, так, це «Малечі про інтимні речі» Юлії Ярмоленко. Ось далі. Ну, тобто, на кожному віковому етапі ці розмови будуть про різне. Так? Чим молодша дитинка, тим більше ми просто говоримо про тіло, про кордони тіла, так, про безпечні, небезпечні. Хороші, небезпечні, там погані дотики, так, про правило трусиків. Ось це з маленькими дітками ми говоримо, з підлітками вже будуть інші розмови, там вже більш про спілкування, про безпеку спілкування, про кордони, про та, що таке там насилля, що таке безпечна комунікація, що таке безпечна поведінка, небезпечна, ну, мається на увазі ризикована, так, для себе, та, от, як себе можна пробувати убезпечувати. І про стосунки, так, що таке безпечний стосунок, не токсичний. Так? От, оте ми це про це з підлітками говоримо. Тому матеріалів може бути безліч. Тут питання віку і того, що в цей вік про що потрібно говорити. Так? Ось. Ну, якщо потрібні матеріали, я не знаю, можемо подумати, де ми можемо їх скинути, перелік, підібрати. Так? Я думаю, що ми в процесі роботи і в процесі реалізації нашої кампанії обов'язково будуть і ресурси, ми про це будемо говорити, інформувати дуже активно, аби всіх, кому потрібні, мали доступ до такої інформації, до таких матеріалів. Наша робота ще тільки розпочинається, попереду ще багато різних завдань, така буде обов'язково, стежте за нашими анонсами, і ну, така інформація обов'язково буде. І я пропоную вже, напевно, останнє запитання, Інна, я тобі його переадресую.
нас запитують, Катерина, чи цікавить про хлопчиків, чи є такого плану фільм, і як, ну, де дивитися, де шукати. Ну, я знаю, ти знаєш про те, як ми шукали цей фільм, як це було непросто. Запити ще й фільм про хлопчиків, він видається взагалі важко виконуваним. Кілька слів розкажи про пошуки цього фільму. Так, насправді, коли ми започаткували кампанію, то почали шукати фільм, тому що ми працюємо через фільми. Як ви зрозуміли, так працює інструмент документального кіно. Ми дивимося фільм, люди бачать проблему і намагаються її вирішити під час дискусії. То дуже важко було знайти фільм на таку тематику. Нам буквально пощастило, що чеські режисери зробили такий експеримент. Про фільм про хлопчиків, на жаль, ми ще не знаємо, але я думаю, що якщо такий знайдеться, обов'язково будемо намагатися його включити в нашу колекцію. І насправді, мені здається, тут не дуже важлива дівчинка чи хлопчик, важлива сама проблема. Тобто стосується це як і дівчаток, так і хлопчиків, то тут головне, що у цьому фільмі дуже добре показана проблематика прямо зсередини. І багатьох, я думаю, батьків це наштовхне на думку про те, що треба все ж таки якось поговорити на цю тему з дітьми, для того, щоб їх захистити, для того, щоб вони про це більше знали, для того, щоб вони могли протистояти дорослим людям, які хочуть їх якось використати. Дякую, Інно. Ну що ж, до цього ми будемо дякувати усім за активність. Насправді, та залученість, яку ви сьогодні всі продемонстрували, ваша активність і та велика кількість запитань, яка є, вона вселяє не те, що віру, вона таку впевненість вселяє у те, що ця робота можлива, і подолання цієї проблеми у нашій країні можливо, бо якщо ми залишаємося, стаємо і залишаємося небайдужими, то очевидно, що не просто, не швидко, але ми це зможемо цю проблему подолати. Нагадаю, що ще раз усім, що є портал Stop Crime, на який ви можете залишити скаргу, надіслати матеріали, які ви побачили в інтернеті, анонімно чи під своїм ім'ям. З цього порталу фахівці-аналітики проаналізують на склад злочину, передають всю інформацію в кіберполіцію, в нацполіцію, і далі ці злочини розслідуються для того, аби винні були покарані. Тож наше з вами завдання залишається головним – не бути байдужими, говорити про це зі своїми дітьми, налагоджувати з ними добрі стосунки, довірливі стосунки. А якщо не складається, ну, звертатись до фахівців, не боятися, бо, ну, що є важливішим, ніж наші діти і їхнє щасливе життя і щасливе майбутнє. Я дуже дякую співрозмовникам моїм, які сьогодні долучилися до нашої розмови. Це Мар'яна Гевко, психологиня центру Барнахус на Тернопільщині, тренерка, експертка міжнародної громадської організації, Міжнародний центр розвитку і лідерства і проектна менеджерка мережі DocoClub. Також з нами був Олексій Сидоренко, керівник напрямку протидії насильству над дітьми всеукраїнської громадської організації «Магнолія», і Юрій Чумак, правозахисник, регіональний координатор мандрівного фестивалю «Докодесія» в Харківській і Черкаській областях. Дякую вам за ваш час і за змістовні, ґрунтовні і дуже потрібні нам відповіді на запитання. Ну, я нагадаю, що за анонсами тих подій, які відбуватимуться в мандрівному, і за показами цього фільму, зокрема, бо було в чаті багато питань, де подивитися, не встигли, не змогли побачити. Стежте за анонсами мандрівного фестивалю на сторінках у соцмережах, на сайті, ви будете обов'язково бачити події, які відбуваються. Приєднуйтесь, ну і обов'язково приєднуйтесь до заходів у кіноклубах, до QDCA, ми також будемо працювати дуже активно із цим фільмом. Дякую всім. Так само дякуємо нашим донорам. Мандрівний фестиваль відбувається за підтримки посольства Швеції в Україні, посольства Королівства Нідерландів в Україні та International Media Support. На цьому будемо ставити крапку, іти думати і осмислювати почуте, налагоджувати стосунки з дітьми, ну і дізнаватися розклад наших заходів на майбутнє. Гарного всім дня і безпечного життя нашим дітям. До побачення. До зустрічі на подіях мандрівного. До побачення.